Обвинуваченого у вбивстві мера Гданська заарештували на 3 місяці. Йому загрожує довічне ув'язнення. 27-річний підозрюваний на ім'я Стефан напав з ножем на Павла Адамовича під час благодійного концерту. Від отриманих поранень той помер у лікарні. Ще напередодні, після звістки про смерть Адамовича, поляки влаштували багатотисячні акції пам'яті. Мером Гданська загиблий був 20 років. Кілька разів його називали кращим мером у Польщі, а ще він був великим другом України. Продовжать мої колеги. Марші проти насильства та тисячі свічок. Так поляки зустріли звістку, що мер Гданська Павел Адамович помер у лікарні після нападу на нього прямісінько на сцені. На вулиці польських міст вийшли тисячі поляків. Wielki szok, że Це був такий жах, коли я побачила на сцені чоловіка з ножем в руці. Мене просто паралізувало. Я не могла ні кричати, нічого. Це страшно, те, що сталося. 53-річний політик на посаді мера Гданська був впродовж 20 років. Останній 6-й термін мав скінчитися у 2023-му. Свою кар'єру правник за освітою Павел зробив у Гданську, де й народився. Jest chyba dla nas wszystkich niezwykle poruszające. Це удар по всій громаді, яка намагається творити добро. Сталося абсолютне зло. Я молився за здоров'я мера Гданська, а зараз я молюся за його душу і за його родину, аби вони змогли пережити цей тяжкий час. Відкрите та щире ставлення Адамовича до містян – ось рецепт, з допомогою якого політик здобув прихильність людей. Тож після трагічного нападу десятки гданців готові були здати свою кров. Павла Адамовича вважають великим другом України. Мер Гданська дбав про розвиток економічних та культурних зв'язків між українцями та поляками. Після анексії Криму та війни на Донбасі у 2014 році він навіть започаткував стипендійну програму для студентів Львова, аби вони могли навчатися не лише в Гданську, а й по всій Польщі. За 4 роки 100 магістрів змогли пройти стажування за кошт Гданської мерії. Шокований звісткою про трагічну смерть мера Гданська Павла Адамовича. Знаю, як багато зробив він добра для українців у Польщі та українсько-польських відносин. Це важка втрата для всіх нас. Після зухвалої анексії Криму росіянами Павел Адамович також не лишився осторонь. За словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, після тих подій саме мер Гданська у своєму місті прихистив кримських татар. З болем прийняли шокуючу новину про трагічну загибель мера Гданська Павла Адамовича. Після анексії Криму Росією він надав притулок у Гданську родинам кримських татар, які були вимушені покинути Крим у зв'язку з переслідуваннями російськими окупантами. Завжди про це будемо пам'ятати. Дружина Павла Адамовича Магдалена, професор права, під час нападу була у Лондоні. У Павла лишилося й 2 доньки – 15 та 8 років. В день похорону Павла Адамовича в країні буде оголошено державний траур. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.